Іспит буде проходити в центрі ОСКІ і ФНМУ за адресою: вулиця Степана Бандери, 79А. Початок екзамену о 8:00, тому потрібно бути присутнім не пізніше, ніж за 15 хвилин до вказаного часу. Студенти очікують представника секретаріату в холі корпусу, який проведе їх до гардеробу. З собою потрібно мати медичний халат, змінне взуття, рукавички, ручку. Перед початком іспиту представники секретаріату видадуть кожному студенту ідентифікатор з порядковим номером та індивідуальний маршрутний лист з порядком проходження станції. Під час іспиту студентам забороняється користуватися мобільними телефонами та іншими гаджетами. Технічні секретарі вишикують студентів перед входом на початкову станцію згідно маршрутного листа. Після відповідного звукового сигналу студенти заходять на станцію. Добрий день. Ось ваше завдання і чек-лист. Приступайте, будь ласка. На виконання кожного завдання у студента є 7 хвилин. У вас залишилась 1 хвилина. Незалежно від того, чи завдання виконано повністю, студент зобов'язаний завершити роботу на станції після 3-го звукового сигналу. Дякую, ваш час вичерпано. Прошу, перейдіть, будь ласка, на наступну станцію. Під час іспиту студентам потрібно буде виконати наступні види завдань. Робота з стандартизованими пацієнтами, збір скарг та анамнезу, об'єктивне обстеження, виконання інших практичних навичок. В процесі складання іспиту кожен студент повинен пройти 12 станцій з 4 дисциплін: внутрішня медицина, педіатрія, акушерство та гінекологія і хірургія. Нагадуємо, що згідно регламенту ОСКІ викладач слухає та оцінює студента, але не має права втручатися в процес іспиту, коментувати, давати будь-які підказки чи зауваження. Після завершення роботи на 12-й станції іспит завершується і студенти йдуть до гардеробу, після чого будуть мати вільний час до 13:45. О 13:45 студенти збираються в холі центру ОСКІ та очікують на завершення роботи екзаменаторів, після чого запрошуються в конференц-зал для оголошення результатів іспиту. Бажаємо успіхів!